ці Нацгвардії назавжди увійшли в історію оборони України. Героїчними зусиллями, в тому числі і Національної гвардії, ми зупинили ворога. Ми звільнили 2/3 Донбасу. І звільнення цих 2/3 Донбасу – величезна заслуга є Національної гвардії України. Але тепер у нас виникали і інші виклики. Інші виклики, коли ворог намагається дестабілізувати ситуацію в країні зсередини. І про інтенсивність цих зусиль свідчить той факт, що вже майже 300 терористичних актів було попереджено силовими структурами України, Службою безпеки України, Національною поліцією і Національною гвардією. Як Верховний Головнокомандувач, я хотів подякувати командувачу Національної гвардії, генерал-лейтенанта Алєрова, за зразкове виконання поставлених завдань, за високий моральний і бойовий дух бійців Національної гвардії, які сьогодні демонструють патріотизм, професіоналізм, вишкіл. Ви – еліта силових підрозділів України. Ви – надійний захист українського народу. І зупинити будь-які спроби дестабілізації, які спробує розгорнути країна-агресор. І за це я, як президент, як Верховний Головнокомандувач, від імені українського народу, сьогодні хотів вам подякувати. Велике спасибі вам. Близько 2 років тому підрозділи Національної гвардії навіки закріпили свою славу в боях за звільнення України. І хто знає, як би розгорталися події, якби не рішучі блискавичні дії бійців Нацгвардії і командування. Прийнявши рішення атакувати, забезпечили спільно збройними силами звільнення Сіменівки, відкривши оперативний простір для наступу в надзвичайно важливих стратегічних напрямках. І сьогодні ми будемо віддавати шану. Шану учасникам цього бою. Бо саме тут з нами присутні хлопці, яким судилося одним із перших випробувати характер і волю. З перших хвилин і годин відновлення Національної гвардії в бойових зіткненнях з терористами показати, що означає Національна гвардія України для ворога. Цінність тієї перемоги під Семенівкою в тому, що вона була першою, що ви довели і українському народу, і ворогу, що носите звання гвардійців заслужено. Ви подарували громадянам України впевненість в тому, що зможете захистити нашу землю від терористичної навали. В найскладніші періоди нашої історії ви завжди знаходилися на передньому краї боротьби за Україну. За особисту відвагу 1040 нацгвардійців були удостоєні державних нагород. 746 бійців отримали поранення. 183 воїни Національної гвардії віддали своє життя, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність і незалежність України, захищаючи нашу з вами волю і свободу. Пригадаємо їх, тих, хто заплатив найвищу ціну за нашу перемогу. І вшановуємо їх хвилиною мовчання.
Дякую. Кращі спортсмени всіх силових структур змагаються в турнірі, організаторами якого традиційно виступають Управління державної охорони та Всеукраїнська федерація рукопашного бою. Основна мета змагань – підвищення професійної підготовки і укріплення дружніх стосунків між військовослужбовцями і співробітниками Збройних сил та правоохоронних органів. В найпруженій боротьбі ви вибороли перемогу в гідних і сильних суперників, які є в той же час вашими побратимами. Спортивні перемоги – це лише одне з втілень прагнення гвардійців бути першими. Вірно служити своєму народові, не шкодувати сили, якщо доведеться навіть життя віддати заради батьківщини. Тому, вшановуючи перемоги спортивної команди, не можу не згадати, що всі учасники змагань на Кубок Президента України – діючі представники силових структур, більша частина з яких – безпосередні учасники антитерористичної операції. Ви, дорогі мої, найкращі представники свого народу, що несуть крізь бої горде звання українців. Впевнений, що ви і надалі завжди з честю виконуватиме усі поставлені завдання, здобуватиме нові перемоги. Країна і я, як президент, пишаємося вам і віримо в вас. Слава Україні! Кубок отримує капітан команди, капітан Олександр Воропаєв. Героям слава!